пропити весь цей тиждень, та будь ласка, я запасну печінку, де знайду, узяти чмахнути смішних конопель, та гай, давайте, бо легеня ж ціле дві, а потім ризикнути здоров'ям і піти батрешкать, то можна, бо, може, спідоли не схоплю. Проїблувати усе, що від здоров'ячки лишилось, я метю, смерть, будь ласка, підожди, ще років 40, або, будь ласка, більше, все порішаємо, я тобі кажу.